Працівники поліції, які несли службу в зоні проведення антитерористичної операції, повернулись додому. Батальйон ПВО у повному складі. На сході бійці пильнували громадський порядок та виявляли диверсійні групи. Виконували обов'язки, які ставив керівник антитерористичної операції, керівник служби сил спеціальних операцій з КДБ при штабі АТО. Ну, були відрядження безпосередньо на першу лінію оборони. За відрядження на передову кращих спецпризначенців керівництво нагородило орденами за бездоганну службу. Очільник підрозділу Руслан Мороз каже, правоохоронці зразково впорались із поставленими завданнями. Приймали неодноразово участь у зачистках, були неодноразово в Авдіївці і багато інших гарячих точок. На сьогоднішній день вони повернулись, слава Богу, всі неушкоджені, в гарному настрої. Крім того, у нас була така чудова можливість нагородити орденами батальйону «Вінниця» кращих бійців. Більше двох місяців бійців очікували рідні та близькі. Зустрічати прийшли цілими родинами. Дуже підтримуємо і дітей, і його. І ніколи ми не стаємо проти. Переживали. І ми, і діти, дуже Богу молюся. Кожної неділі ходив в монастир, до церкви, щоб все було добре. Після ротації правоохоронцям дається кількаденний відпочинок, після чого вони повернуться до виконання службових обов'язків вже у Вінниці. Валерій Кузнєцов, Денис Рябчук, телевізійні новини Вінниччини.